Росіяни кажуть, проведіть спочатку вибори, легітимізуйте наших російських бандитів вашими руками на території Донецька і Луганська, а потім ми подумаємо, може, ми вам віддамо Донецьк, Луганський, контроль над кордоном. Так нам уже ніхто нічого не віддасть, тому що це шлях до легітимізації російської присутності на території України. Це чиста така, знаєте, пастка. І зараз з цієї пастки, ну, президенту треба вийти.